17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Будівництво підземного торгівельного центру на вулиці Соборній в Кам'янці-Подільському не припинять. Нагадаю, вчора це питання вирішували на громадських слуханнях в Кам'янці-Подільському. З містянами спілкувався один із 8 інвесторів Сергій Садовий, юристи та представники відділу з питань регулювання земельних відносин Кам'янець-Подільської міської ради. Мешканка будинку на Соборній Людмила Шульга повідомила, наразі підприємці та жителі міста, які проти будівництва, шукають юристів, аби ще раз провести слухання зі спеціалістами. Я сама мешканка вулиці Соборної, я вже тут живу досить таки тривалий відрізок часу. Знаючи проблеми нашого міста, більш про те, що тут знаходяться будівлі, які були ще побудовані в кінці минулого століття, ну, тобто в 60-х, 70-х роках минулого століття, на сьогодні вони є в такому аварійному стані, оскільки саме тут знаходяться підземні поверхневі води і сипучі ґрунти. Детальніше про підземне будівництво і чому люди проти зведення торгівельного центру дізнавалась Анастасія Збродова. Подробиці вона розповість у підсумкових випусках новин. Четвертого жовтня розпочинається третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум». Триватиме він 3 дні. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, під час заходу відбудеться 20 різних подій. До Дня міста планують відкрити інсталяції у Хмельницькому. На третій літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» очікують 25 учасників. Плануємо до Дня міста відкрити вже інсталяції в міському просторі, які буде робити художник Антон Логов. І під час самого фестивалю теж буде відкриття виставки плакатів. Також будуть проекти музичні з віджеїнгом. Учасників, яких ми запрошуємо, в принципі, ця цифра досить стала. Тобто до нас приїжджають спікери з різних міст України. Це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає. Суспільний мовник «ЮА Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Екопарк лікарських рослин планує створити у Старій Ушиці підприємець Микола Продивус. Його родина займається вирощуванням та збором лікарських рослин, закупляє їх в населення та виготовляє фіточаї. Зробити екопарк лікарських рослин, щоб люди приїхали, могли присісти на стільчики, могли під грибочок сховатись, побачити, як воно росте, побачити, як воно робиться, продегустувати, відпочити. Оце у нас, ну, це в мене дуже в такій програмі. Слідуючи, ми хочемо зробити спеції з лікарських рослин, такі як фенхель, кріп, чебрець, мята, меліса, до окремих видів, до супів, до борщів, до м'яса, тих чи інших видів, до курей, для курей, для риби. Також у планах впровадження нових видів лікарських рослин, каже Микола Продивус. Україна закупляє подорожник з Аргентини. Листя подорожнику завозить з Аргентини. От ми його хочемо вирощувати в себе. Глуха кропива, сьогодні вона стала дефіцитом, її можна вирощувати в культурі, теж будемо впроваджувати. Сьогодні у Хмельницькому та області очікується зниження температури повітря, опади та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду, розповідає завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Люся Ковалишина. Атлантичний циклон, що переміщується північною Європою 18 вересня, зумовить на Хмельниччині вітряну погоду. Пориви північно-західного вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Вночі прогнозуємо невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі по області 6-11, у Хмельницькому 7-9 градусів тепла, в день по області 11-16, в обласному центрі плюс 12-14 градусів. 19-20 вересня невеликий дощ очікуємо місцями, температура повітря знизиться вночі до 4-9, в день до 9-14 градусів вище нуля. І впродовж наступних 2 днів без опадів нічна температура повітря знизиться до 1-6 на поверхні ґрунту заморозки, 0-2 градуси морозу, денно дещо коливатиметься. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!